За моєю спиною перлина білого міста на Дністрі – середньовічна фортеця. Влітку вона приймає тут чимало туристів. А що ж робиться восени, коли йде дощ і коли холодно? Ходімо подивимось зараз, чим живе фортеця осінню. На території перлини Акермана сьогодні порожньо. Туристів з початком холодів поменшало. Однак для працівників фортеці це початок кропіткої роботи за благородження культурної пам'ятки. Ще навесні цього року розконсервували дівочу вежу. Дівоча вежа. За легендою, тут замурували принцесу, доньку молдавського господаря Олександра Доброго. Дівчина була дуже красивою, але вела розбійницький спосіб життя. Одного разу вона попросила батька, аби той виділив їй кошти на будівництво монастиря. Олександр виділив гроші та зібрав місцевих мешканців для того, аби вони будували святиню, а сам поїхав у похід. Замість того Тамара побудувала могутню фортецю та оголосила себе незалежною царицею. Коли ж Олександр повернувся з походу, він дізнався про дії своєї дочки та прокляв її. У результаті прокляття Тамара заснула, а Олександр наказав замурувати дівчину в стінах цієї вежі. І відтоді вона і стала називатися дівочею. Працівники комунального підприємства розказують, що після відкриття вежі Овідія діло залишилось замалим – розчистити підвал від сміття, що тут зібралося за кілька десятків років. За словами Петра Петровича, з підвалу вивезли близько 4 самоскидів будівельного сміття. Для цього, не покладаючи рук, працювали близько тижня. Це перша фаза роботи, яка зроблена внизу. Вибран великий слой мусора, ну, метр 10 був насипан слой мусора. Тут ніякої реконструкції, ніяких археологічних розкопки тут не проведено. Тут була просто проведена робота хозяйственним відділом комунального підприємства по вибірці мусора і каменя. Нині у комунального підприємства «Фортеця» безліч планів на майбутнє. На території пам'ятки є чимало цікавих об'єктів, яких необхідно відреставрувати. Будемо далі стремитися. От, я ж кажу, остання фаза роботи – це зробити або панорамне вікно, або лестницю тут. А так, тут, по великому рахунку, як воно є, так воно і має бути. Тут інших робот, тобто підсвітка і всього лише. Виконуючи обов'язки директора комунального підприємства підкреслює, що кожну вежу, підземелля намагаються залишити в такому вигляді, якою воно було раніше, аби туристи мали змогу відчути всю велич середньовічної пам'ятки. Наталія Федорівна добре пам'ятає своє дитинство. Як кожна маленька дівчинка, вона вірила в легенди та мріяла про прекрасне. В дитинстві ми з друзями облазили цю крепость вдоль і поперек. Очень многие башни мы могли посмотреть снаружи, то есть были все-таки решетки, какие-то дырки, а башня девичья, она всегда была тайной для всех, загадкой. И, наконец-то, в этом году эту загадку мы открыли. И очень была, конечно, легенда про царицу Тамару, была и есть на данный момент такая легенда, что все думали, что там все-таки есть царица Тамара. Когда мы ее в марте месяце размуровали, конечно, было желание найти там что-то такое. Ну, правда, мы ничего не нашли. Но поэтапно мы все-таки эту башню открыли, поставили туда решетку входную, потом поставили лестницу. И сейчас последним этапом это открытие нижнего яруса, там, где вы сегодня были. Достаточно интересное помещение. Я думаю, в ближайшее время любой турист может прийти и посмотреть все-таки на эту башню. И все загадки сразу исчезнут. Отже, незабаром фортеця відкриє ще одне підземелля, яке можуть відвідати акерманці і гості міста. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.